значить, ситуація в зоні проведення антарктидської операції складна, але стабільна. Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку терористичних угруповань, а також з боку Російської Федерації, але не чітке відсоткове пересування. Ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з її боку. Яким чином реагувати на передбаченість дії? Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій. Ми цим питанням займаємось, ми готуємо резерви. Планова і достатньо величезна робота проведена щодо обладнання першого рубежу оборони. Велика робота проходить по другому. Ми проводимо передислокацію Збройних сил з метою відповідно наших можливостей реагування на непередбачені дії озброєних формувань, які знаходяться на непідконтрольних нами територіях. Щодо ситуації, вона абсолютно нами контролюється, і ми готові відповідно реагувати на зміну обстановки.